ми просто мусимо робити для своєї літератури, для своєї мови ширше, так, бо література є явищем мови. Ми мусимо, потребуємо робити для неї максимум, що від когось можна, від кожної окремої людини можна отримати на рівні її зусиль, на рівні її резистентності. Чи буде цього достатньо, ми побачимо тільки в історичній перспективі. Але поле української мови, енергетичне, смислове, поле української літератури зараз є не менш важливим, ніж поле бою безпосередньо на українських кордонах.